Від середи Луганщина почала жити в умовах воєнного стану. Ми прибули до захисників передніх рубежів і зараз чекаємо дозволу пройти до крайніх опорних пунктів. За цей час особливих змін не відчули. Мороз та сильний вітер. У таких умовах армійці вартують на постах. Постріли, хоч і поодинокі, тут не змовкають. Цього разу ворог цілив по сусідніх позиціях. Крупнокаліберні кулемети в тій стороні. Бо це все постійно таке. Може ще раз бути. Провокують. Саме більше це провокації з їхньої сторони. Сам факт, агресія є з їхньої сторони. Присутня. Ну, нам спокійно, сусідів дуже, так сказати, щільно деколи криють артилерію. Стрілецька зброя присутня. Вони воюють, ми захищаємо своє. Оголошення воєнного стану окупанти сприйняли насторожено. За інформацією розвідки, ворог почав на передову стягувати резерви. Підрозділи противника, які були на позиціях під час ротації, не пішли у свій район відведення там чи на пункт постійної дислокації, а підсилені новими підрозділями, які прийшли для ротації. Ну, більше заїхали цього разу. Майже тут близько роти було. Зараз, мабуть, якийсь БТГР зведений. За прапорами окупантів армійці вистежили, що на підкріплення так званій народній міліції прийшли так звані козачі підрозділи. Ну, я не можу сказати, що це іменно російські військовослужбовці, але стоїть професійна армія, яка вміє працювати з усіх видів озброєння, техніки, стріляють точно достатньо і ефективно. Попадають по позиціях наших. Попри запровадження воєнного стану, українське військо дотримується Мінських угод і лише обороняється у разі загрози. Ніяких наказів, ніяких вказівок про те, щоб порушувати Мінські домовленості, йти вперед за лінію розмежування, ніяких таких розпоряджень не було. Будуть команди інші, будуть розпорядження, тоді будемо виконувати. Ми як були в бойовій готовності, так і залишились в бойовій готовності. Для нас, ну як, він для нас завжди введений. Напевно. Да. Як тільки сюди приїхали, він же для нас введений з перших днів, з перших хвилин. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5 канал.